Усім привіт! Мене звати Ростислав, і я SEO маркетингового агентства Marketing 0100. І сьогодні я прийшов до вас з одним дуже цікавим кейсом у ніші e-commerce. Більшість інтернет-магазинів застряють на вирості 1 мільйон оберту на місяць і не знають, як масштабуватись далі. Сьогодні хочу показати вам відео-стратегію, в якій розібрав шлях по каналах і за допомогою якої можна зрости з 1 мільйона оберту на місяць на 3 мільйони завдяки правильно вибудованій маркетинг в системі і послідовності каналів трафіку. Якщо у вас зараз працює один канал трафіку, наприклад, Target або Google реклама, і ви думаєте, що ви вже десь впираєтесь в стелю, постійно щось не працює, щось ламається, тоді це відео точно буде для вас корисним. Давайте починати. До нас звернувся інтернет-магазин зоотоварів. У них було дуже сильне УТП, вони були офіційним дистриб'ютором і мали найкращу ціну на один бренд корму в Україні. І звернулись до нас за таким запитом: давайте просто запустимо Google Ads і заберемо собі весь попит. Тобто у нас найкраща ціна, ставимо найкращу ціну, запускаємо Google рекламу, люди, які будуть шукати цей корм, вони будуть купувати у нас. Але по факту, коли ми почали аудит, подивились їх цифри, ми зрозуміли, що з цієї моделі дуже сильно не вирости. Ми тут дуже багато від чого залежимо, і масштабу в цьому не буде. Тому пішли трохи по іншому шляху. І зараз я вам покажу, які варіанти ми запропонували. Коли ми розпочали аудит клієнта, на старті співпраці ми подивились кабінет і побачили, як клієнт запускав сам рекламу, і побачили такі цифри, що дохід складає 21 тисячу, витрати 30 тисяч, результат мінус 9 тисяч, тобто рентабельність мінус 40%. Фінансово проект просідає, емоційно клієнт розуміє, що ця модель вже не працює, і звернувся за переналаштуванням Google реклами. Що ж насправді треба клієнту? Він звернувся за Google рекламу, а що йому треба? Він не просить краще налаштувати рекламу, він просить повністю переосмислити позиціонування і вивести свій бренд в лідери онлайн-зоомагазинів. Це не просто трафік-задача, це вже більш стратегічна задача, і тут треба було підходити комплексно. Є взагалі 3 варіанти, які можна запропонувати. Перший – це сфокусуватись на одному продукті і стати в ньому номер 1. Варіант A. Тобто ми беремо конкретний корм і повністю сегментуємось на ньому, тобто робимо оголошення, все заточено тільки на одній позиції і стаємо в вузькому сегменті номер 1. Це краще, ніж бути там номер 5, номер 10 серед всіх зоомагазинів, а бути номер 1 в певному сегменті. Це варіант 1. Другий – це контент і бренд, будувати довіру через соцмережі. Тобто можна піти в YouTube, TikTok, експертність, освітній контент, і тоді у нас будуть купувати не тільки через те, що у нас найкраща ціна, а ще через те, що ми там даємо якусь користь, експертність, і до нас приходять, обирають за рахунок цього. І третій варіант – це агресивна перформанс-модель, де, в принципі, ми зростаємо за рахунок автоматизації, email, SMS, Google і торгові компанії, де ми заробляємо не з першої покупки, а з повторних. І саме третій варіант дає найбільший потенціал росту в цьому проєкті. До речі, напишіть в коментарях, який варіант обрали ви, щоб були на місці підприємця. Перший варіант, другий або третій. Тобто, нагадую, перший – піти в вузький сегмент, другий – будувати контент, стратегію, третій – піти в агресивний перформанс. Ми обрали третій варіант і зрозуміли під час там аудиту, що у цьому проєкті найбільший потенціал росту в повторних покупках. Для зоомагазинів це найефективніша модель – це підписка на корм або повертати клієнтів. Тобто перший клієнт може бути дорожче, але коли один клієнт стає вашим постійним клієнтом, то кожен наступний взаємодія з ним для вас дешевше, і ви заробляєте на ньому більше. І загальний LTV буде більше. Тому ми пішли в третій сегмент побудувати стратегію на фоні того, що ми створювали попит, перехоплювали готовий попит і закривали на LTV. Також формували бренд. Про це далі. Наші ключові задачі – збільшити LTV, знизити SaaS, стабілізувати дохід клієнта, щоб він вийшов в плюс. Зафіксували. Це точка А, з якої ми починаємо. Перше, що ми почали, це Google Ads, і наша задача була перехоплювати готовий попит по тому, що в нас в бренді є бренд з найкращою ціною. Починаємо з цього. Людина вже знає, що хоче купити, і просто шукає і робить це. Наша задача в цей момент запустити пошукові кампанії, торгові кампанії, Performance Max і вийти на приблизно 1 мільйон гривень оберту, а далі все. Отут розбираємо. Перші 4 місяці ми працюємо і розуміємо, що ми генеруємо 1 мільйон оберту на місяць і 60% приносить Google реклама, тобто 50-60%. І далі ми не переходимо за мільйон. Тобто у нас місяцями 800, мільйон, 1 200 000. Думаю, багатьом підприємцям це дуже знайомо, коли качелі починаються. 50% усіх продажів – це Google Ads. І Google Ads – це не канал росту, це канал стабілізації. Тобто запустили, отримуємо результат,
І зазвичай ми аналізуємо, якщо ROAS з цього каналу 300%, тобто реклама окупується в 3 рази і більше, то це вже гарний показник. І далі треба нащупати десь стеля, да? Тобто потрохи збільшуємо бюджет, розуміємо, більше якої ми вже не можемо зростати. От в нашому випадку ми це нащупали, не буду казати, який бюджет, там, яка це, сказав у вирості. Да? Приносимо клієнту 500-600 тисяч за допомогою цього каналу, звісно, що з окупністю. Тобто, інакше це б не працювало. Далі, повна воронка працює так, що ми розуміємо, що найбільший потенціал росту в нас з'являється в повторних покупках. Тобто ми вже навчились залучати перших клієнтів, і далі нам треба підключити підписку на корм. Ми розуміємо, що нам далі треба збільшувати LTV і знижувати SaaS. Як це робити? Ми зрозуміли, що в нас вже закріпилась реклама, розуміємо наш SaaS, і далі хочемо зростати. І ми пропонуємо піти методом підключення email-маркетингу. Тобто у нас є трафік на сайт, перша покупка, емейл нас доганяє, повторні покупки, LTV. І основна помилка, тут ми часто це помічаємо, що у більшості вони працюють лише з першою покупкою і забувають про другі, а гроші заховані у повторних покупках. Не забувайте, будь ласка, про це. Не потрібно ганятись постійно за новими клієнтами. Треба працювати із існуючою базою і допродавати її. І, в принципі, ми розуміємо, що масштабуватись за рахунок Google інструментів, але у нас є ризики, що ми залежимо від аукціону, зростає CPC, висока конкуренція, і ми тут залежимо від попиту. Тобто попит є, продаємо, попит закінчився, все. Що робить далі, невідомо. І тут починається найцікавіше. Гроші, e-commerce, як я казав, заховані в повторних покупках. Тому ми приймаємо рішення, тобто ми з 1 мільйону приносимо Google Ads 60%, 600 тисяч візьмемо, а хочемо зробити, щоб ми клієнту приносили більше користі, і розуміємо, що клієнту треба зростати в оберті. І починається найцікавіше, далі ми підключаємо email-маркетинг, тому що пояснюємо клієнту, що тут заховані гроші для бізнесу, і дивіться, середня конверсія, коли оберт мільйон, і вже є трафік на сайті, є база, то 30% прибутку можна повернути з мільйона оберту до 30% можна збільшити продажі. Тобто з мільйону плюс 300 тисяч може бути заховано просто в email-маркетинг, який ви не використовуєте. Таким чином, ми приносимо Google Ads 500 тисяч. Якщо запускаємо емейл, то потенційно можемо зрости на 300 тисяч і вже буде 800, з яких на 500 органіка. Тобто ми вже можемо вийти на 1 300 000. Чудово? Чудово. І як ми це зробили? Якщо людина купила маленьку упаковку, нагадуємо через 10 днів. Якщо середню, через 3 тижні, якщо велику, то через місяць. І найважливіше – це тут підписка. Тобто, як працює? Людина купила, зберегли в SMM, маємо дату, коли він закінчиться продукт, нагадуємо раніше, ніж вона піде в Google. Оце дуже важливий поінт, що ми нагадуємо. Дивіться, коли людина шукає корм, він у неї закінчиться, вона йде в Google. А в Google хтось інший конкурент запропонує кращу ціну чи зробить краще фото, і ви втратили клієнта. Тому нам треба спрацювати на випередження, і нам треба йому нагадати раніше, ніж в нього закінчиться корм, і він піде в Google. Таким чином ми повертаємо клієнта і формуємо звичку купувати у нас. Ми просто йому нагадуємо, приходить емейл або смс, або нагадування про те, що ми пам'ятаємо, ось ваш корм, натисніть кнопку, натискає кнопку, заходить в нього все в кошику, швидко купує. Клас. Тобто ми не чекаємо, поки клієнт повернеться, ми керуємо його повернення. Це зафіксували. Далі друга штука, дуже важлива, це модель підписки. Отут дуже класно можна спрацювати на тому, що ми людину підписуємо на рік, або на 3 місяці, або на півроку, даруємо знижку 10% і кажемо, ми тобі будемо привозити кожен місяць корм, коли тобі буде зручно. Тобто не треба про це більше думати. Ми все пам'ятаємо, все фіксуємо і працюємо. Тому давайте тут зафіксуємо. Якщо левел 1 – це про залучити клієнта, то левел 2 – це про зробити його нашим постійним клієнтам. Як це можна робити? В принципі, зараз, щоб довго не затримувати вас, ми розробляємо коротку структуру листів, робимо це креативно, з картинками, з відео, і далі це подивіться листів, збірка в сервісу і звітність. Тобто тут фактично треба працювати так, щоб не просто нагадування коротким повідомленням, а щоб людина звернула увагу і вас постійно згадувала. Тому це зафіксували. Рухаємось до кроку 3. А крок 3 – це в нас створення попиту, і тут можна використовувати 2 канали, якщо ви працюєте в Україні, бо в світі багато, можна це називати соцмережі, в Україні найкраще працюють Meta Ads і TikTok Ads, всім відомі. Тому створення попиту. Як це працює? Якщо Google – це готовий попит, то Meta створює попит. І нам важливо, людина, дивіться, розберемо через так простими словами, шукає корм, йде в Google, знаходить бренд. Зафіксували. Наша ж задача, коли людина ще не шукає корм, в неї він не закінчився, ми розуміємо, що по портрету цільової аудиторії, хто наша цільова аудиторія, тобто люди, вік, стать, на що вони реагують,
да, що в них є улюбленець, там кіт чи собака. І це вже ключові фактори, але нам треба спрацювати на випередження. Тобто вона ще не йде в Google, в неї не закінчився корм. Ми кажемо, що купуй один, отримуй два. Тобто людина бачить такий офер, від якого не може відмовитись. Тобто це вигода, дуже сильна вигода. І людина, купуючи один, отримує два. Для нас, звісно, це ключовий поінт. Я тут зафіксував, що SaaS, тобто залучення клієнта, мета майже завжди вийшло, тому що ми працюємо над холодною аудиторією, яка ще не шукає. І наша задача їх завлечь, заінтригувати. Тому ми можемо зробити 1 равно 2, да, такий офер, можемо зробити мінус 20% там на перше замовлення, можемо просто нагадати про себе з допомогою таргета. І таким чином, як це працює, людина купила, скористувалась акцією, і далі ми їй відправляємо емейл. Тобто перше залучення клієнта нам буде дорого, але ми за допомогою емейл-маркетингу її перетворюємо в нашого постійного клієнта. І якщо вона нас захоче знайти, то вона нас і побачить в Google рекламі. Тобто, коли в нас працює рівень 1, рівень 2, ми додаємо рівень 3 і працюємо над холодною аудиторією за допомогою Meta Ads або TikTok Ads. SaaS тут буде дорожче, але знову ж таки в оберті ми зростає. Орієнтовно, дивлячись, який бюджет, але в принципі в нашому кейсі, що вже є, можу сказати, що тут спокійно можна плюс 500, плюс 700 тисяч додати в оберті. Якщо ми першим каналом Google Ads генерували 500-600 тисяч, з допомогою емейлу можна дістати ще 300, це вже 800. Пам'ятаємо про органічні були 500, це 1 300 000. І за допомогою такого третього кроку ми можемо спокійно виходити вже на 2 мільйони за допомогою 2 платних каналів і емейл-маркетингу. Рухаємось до рівня 4. Цей рівень – це бренд, коли люди починають шукати вже саме вас. Вони не переходять по рекламі, вони не реагують на якийсь смачний офер, вони не шукають в Google, вони саме йдуть до вас. І тоді ви менше залежите вже від реклами і отримуєте додаткові органічні гроші. Але для цього треба вибудувати бренд. Має бути відповідь у клієнта, да? Хто ви, чому ви і чому треба купувати у вас. Тут ми завдяки бренду знижуємо SaaS і підвищуємо LTV, тому що коли людина бачить рекламу від бренда, якого вона знає, вона швидше приймає рішення. Да? Тому бренд формується і завдяки цього, показує практика, знижується SaaS, тому що якісний контент, є довіра, і люди купують. Люди починають обирати вас не тільки через ціну, як сказав раніше. Як це працює? Людина бачить контент в Instagram, TikTok, YouTube, формується довіра, запам'ятовує саме бренд, не просто купує корм, а купує у когось, да? Тобто у певного бренду. В цьому є користь. І при пошуку обирає саме вас. SaaS у вас падає, LTV росте. Все начебто просто. Да? Але в цьому якраз і захована найбільша робота, тому що над брендом вимагає багато вкладень, багато зусиль і багато роботи. Тому ми і виводимо це вже на 4-й аж рівень. Ми вибрали агресивну перформанс-модель. Тому при мінімальних зусиль отримуємо максимальний результат. Да? Google Ads запустити найлегше, тому що тут сформували кампанії, запустили, пішов трафік. Підключили емейл, далі робота складніша, з креативами, з оферами. Вже працюємо над 3-м етапом. І 4-те, коли в нас 1-й, 2-й, 3-й системно працює, дає оберт, і в нас є з чого реінвестувати, да, важливо, тому що для бізнесу люди, які пропонують перший варіант, це треба вкладати з власних коштів. В цій моделі ми можемо реінвестувати. Тоді ми формуємо бренд. І що тут входить? Да? Розробляємо чітке позиціонування для вас, формуємо місію, цінності, УТП, формуємо кому, як продавати, далі формуємо контент-план, як ми виглядаємо, для кого ми, хто ми. І далі от такий лайфхак цікавий є, да? Що за допомогою емейл-маркетингу можна запустити, умовно, акцію і перегнати собі за відразу аудиторію. Тобто, перший день можна вже бути не пустим аккаунтом, коли у вас є база і правильно все працює система, а відразу там отримати першу там 1800 підписників, і до вас вже буде формуватись довіра, а це буде не пустий аккаунт. Давайте підсумуємо, да? Помилка номер 1. Якщо почати відразу з SMM, пустий аккаунт, нема бази, нема з чим працювати, багато зусиль, багато вкладень, результат там мінімальний. Якщо ми підключаємо, коли в нас є база, працює постійна реклама, то з цього вже профітність буде набагато вища. Зафіксували і рухаємось далі до найцікавішого, на якому багато підприємців проходять самимо перед першим запуском реклами або принаймні маркетолога. Це юніт економіка. Давайте буду намагатись пояснити просто, але щоб цей блок не швидко пройшли і було все зрозуміло. Перша ключова помилка – оцінювати рекламу по першій покупці. Запам'ятайте це, бо більшість гониться за тим, щоб реклама з першої покупки відразу окупилась. Це неправильно, це в 2026 році неможливо, не завжди, не в усіх нішах і не в усіх позиціях, тому зафіксували і прийняли. Як на прикладі це може працювати? Середній чек 1200 гривень, маржа 30%, покупка 6 разів на рік.
клієнт з вами 2 роки. Да? Беру невидуману ситуацію, реальну ситуацію від клієнта, з даних ви можете підставити свої порахувати. Тоді у нас LTV, дохід, рахується таким чином, що з одного клієнта ми заробляємо 14 400. Чистого прибутку ми заробляємо 1000. Так би ми рахували, що клієнт купив одну позицію, 1200 гривень, клас, тоді який має бути SaaS, да, залучення клієнта, враховуючи, що ваша маржинальність там 30%, там має бути до $10. А якщо рахувати такі моделі, то ми можемо собі дозволити клієнта вже за 10, 20, можливо і 30 доларів, тому що ми з чистими $100 з одного клієнта заробляємо. Хто так рахує? Не всі. Тому на початку ми задаємо це питання, скільки ми можемо платити за клієнта. Якщо у вас цих даних нема, їх треба прорахувати, можете якраз от зараз цим зайнятися і або звернутися до ваших маркетологів, якщо вони працюють, і спитати у них пряме питання, скільки ми можемо платити за клієнта. Да? Допустимий SaaS у нас до 1500 гривень, це добре. Якщо 3000 ок, але воно заробляємо на дистанції, бачите, отут 1200 дохід. При 1500 ми мінус 300 гривень з першої покупки, але для нас це добре, тому що ми заробляємо 4300. Да? Навіть 3000 нам ок, ми заробляємо. 4000 плюс – це вже ризик. От на фоні цього можна думати і рахувати. Ми не заробляємо з першої покупки, ми заробляємо з LTV. Важливо це розуміти. Ключовий інсайт. Реклама може виглядати збитковою на старті, але бути прибутковою в правильній системі маркетингу. Приклад. Витратили 100 тисяч гривень, отримали 66 клієнтів. Перша покупка, по першій покупці виручили 79 тисяч, 80 отримали. Ми в мінус 20 тисяч. Да? Клієнт до нас звернувся, реклама не працює, треба переналаштувати. Але ж проблема в тому, що просто неправильно це рахували. Якщо перерахувати, то картина може бути інша. 66 покупок, помножаємо на 9600, це враховуючи LTV і скільки з нами клієнт, вже ми зрозуміли, що на дистанції ми заробляємо 633 тисячі. Ось в чому проблема. Реклама окупається не з першого дотику, а з системи повторних продажів. Але ж їх не було, з ними ніхто не працював, розумієте? Тому і був мінус 20 тисяч. Тому система працює так. Level 1 дає клієнтів, Level 2 приносить гроші. Нагадую, Level 1 це Google Ads. У нас є класний UTP-офер, даємо клієнтів. Емейлом приносимо гроші, повторні покупки. Level 3 нас масштабує завдяки соцмереж, Meta і TikTok. Level 4 знижує нам SaaS. Думаю, все зрозуміло. Напишіть, будь ласка, коментар, як вам такий розбір, що сподобалось найбільше. І дуже цікаво, щоб зробили наступні розбори. Можете написати, яку б нішу б хотіли побачити наступною, будемо робити це частіше. Якщо у вас схожа ситуація, або ви відчуваєте, що вперлись десь в стелю в маркетингу, тому запрошуємо вас на діагностику з маркетингу до нашої компанії. Ми подивимось вашу юніт-економіку, розберемо всі ланцюжки канали трафіків і покажемо, де ви втрачаєте гроші саме зараз. Записатись на діагностику досить просто. Напишіть в коментарях слово «діагностика» або зайдіть на наш веб-сайт або інстаграм-сторінку і залиште заявку. Ми підключимось і зробимо повноцінний розбір, як я зробив по цій стратегії. Ви отримаєте таку ж майт-карту, але саме для вашого бізнесу. Пишіть слово «діагностика» і зустрінемось на особистому розборі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Та чекаю ваші коментарі знизу під відео, яку б нішу ви б хотіли, щоб ми розібрали наступне. Зустрічей в наступних відео.